Слава Україні! Створена нова організація під назвою «Луганська сотня», призвання якої – захищати закони, символіку та взагалі Україну, наших громадян, наш устрій. Ми хочемо повідомити вам, що всі бажаючі можуть звертатися до мене. У нас є список, ми будемо записувати вас всіх, щоб в разі необхідності ми всі об'єдналися і змогли дати відпір всім тим, хто буде посягати на наші права, всім тим, хто буде палити наші прапори, щоб ми не казалися, що Луганськ – це Росія. Луганськ – це не Росія, Луганськ – це Україна! Доброго дня, шановні луганчани, мене звати Іван Лозовий, я вчора приїхав з Київського Майдану, прямо з Київського Майдану сюди, щоб бути з вами. Тому що вчора в Києві був Майдан, і в Києві велася боротьба за Україну. Сьогодні вона ведеться тут, в Луганську. І не сумнівайтеся, що з вами є Київський Майдан. Ми також розуміємо, що теперішня влада не годиться! Ми ледь-ледь їх тепимо і людей стримуємо від того, щоб йти, можливо, із зброєю під Верховну Раду, під адміністрацію президента, бо те, що вони зараз протринкують нашу державу, ми їм ніколи не простимо! Головне, не забувайте, що ви герої сьогоднішнього дня! Боротьба за всю країну ведеться тут! І те, що на кордоні російські війська, те, що тут недалеко намагаються під приводом боротьби проти влади допомагати вторгненням росіян, зелених чоловічків, іншої холєри, ми мусимо зупинити тут. Бо я не буду чекати з моїми дітьми в Києві, щоб туди прийшли російські війська. Тому я тут з вами. Слава Україні! Слава Україні! Уважаемые луганчане, я военный человек, офицер запаса, Кузьмин Сергей Алексеевич. Я хочу вам ответственно заявить, как военный человек, о том, что власть на сегодня в Луганске захвачена бандформированием, которое находится в СБУ. Мы не знаем этих людей. Это не политические деятели, это не профсоюзные деятели, это агенты ФСБ и ГРУ соседней державы. Поэтому сегодня они мародерствуют в центре города, они грабят, они вытягивают людей из машин. Милиция, СБУ не способны обеспечить порядок в нашем городе. Поэтому сегодня луганчане должны создать народное ополчение, как это сделали наши побратимы в Запорожье, в Херсоне. Поскольку Гуславский, Наливайченко не могут обеспечить порядок в городе, избавить нас от террористов, мы должны сами создать народное ополчение. Я призываю тех охотников, 20 тысяч, которые имеют огнестрельное зарегистрированное оружие, я предлагаю завтра идти к Гуславскому, товарищ Пригеба, и говорить ему о том, что если он не обеспечит общественный порядок в городе, мы, ополчение, требуем передать нам огнестрельное оружие и навести порядок в городе Луганске. Эти мародеры не остановятся. Они ждут указаний Путина, и они хотят сегодня захватить управление внутренних дел. Милиция вчера пропускала дрова. Всеволод Филимоненко задержал и звонил Гуславскому, но они пропустили солярку и дрова в центр города террористам. Поэтому, луганчане, я вас прошу, давайте сегодня, сейчас, здесь составляем писки самообороны Луганска, призываем офицеров запаса, призываем патриотов Украины и берем власть в этом городе в свои руки. Слава Украине!